Ось ця сосна декілька тижнів поспіль прикрашала чиюсь оселю. Але свята закінчилися, і вона опинилася тут, на смітнику, як і багато інших. Новорічні ялинки схожі на зіркових особистостей. Період їхньої слави яскравий, але може виявитися дуже короткочасним. А у випадку з новорічними деревцями – навіть передбачуваний. Напівзасохлі обсипані ялинки на смітниках – перше свідчення того, що настали звичні післясвяткові будні. Після Нового року деякий час вони ще в нас стоять, а потім я викидую на смітник. Ми використовуємо штучні ялинки, а всі ялинки, які сьогодні є в місті, то в нас є підприємство, яке їх переробляє і дробить ці ялинки. Викинемо на мусорку, ну це буде сьогодні скоро. Ставимо таку не натуральну, штучну так. Ну, треба перерабатувати їх на сир'є якесь. Ну, кажуть, для животних от цей зелень, що залишається, кажуть, що животні кушають. Європейський досвід переробки новорічних ялинок прижився у нас частково. Зазвичай у районах цим займаються лісівники. Спеціальних пунктів приймання використаних дерев немає. А ось у Хмельницькому життя новорічним ялинкам продовжують працівники спецкомунтрансу. Всі мешканці після свят знімають іграшки і ялинки відправляють на смітник. Збір ялинок проводиться коло майданчиків, де збирається сміття, вони складаються і потім транспортом нашого підприємства «Спецкомунтранс» збираються і вивозяться на полігон, де їх знешкоджують, прибувають в щепу, і цю щепу використовуємо для опалення котлів, які встановлені на підприємстві. А ще останні дні зіркового життя ялинки і процес прощання з нею частенько пов'язаний з післяноворічною депресією, кажуть психологи. Проте, запевняють, її можна подолати і самотужки. Головне – отримати гормон щастя. Більше гуляти, посміхатись, проводити час з близькими людьми, з сім'єю, гратися з дітьми, виходити на вулицю. Тільки ви бачите сонечко, ну це таке правило номер один – бігти туди на те сонечко. Тому що дуже мало цього проміння, а проміння сприяє, таке сонячне світло сприяє тому, що виробляється гормон щастя, серотонін, і без нього нас така депресія ще більш пригнічує. І не забувайте, влаштувати для себе свято можна за будь-якої погоди. Для цього не варто чекати певної дати. Треба лише велике бажання та трішечки фантазії. Владислав Васильчук, Максим Захарченко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.